Вибух у центрі Харкова пролунав приблизно о 9-й ранку. Російська ракета поцілила в дах будинку і пробила будівлю аж до підвалу. Увесь під'їзд перетворився на руїни. Спалахнула пожежа. Рятувальникам вдалося вивезти з будівлі трьох людей. Підрозділ ДСНС евакуювали попередньо кілька людей. У них легкі травми, їх доставлено до медичних закладів. Далі триває розбіл завалів, оскільки це все ж таки житловий будинок, то ми не виключаємо те, що під завалами ще знаходяться люди. Цю стареньку жінку рятувальники винесли буквально на руках. Її донька розповідає, мама лежала між опорних стін. Завдяки їм і вціліла. Де я приїхала, мама була вже на вулиці, около скорої, і медики вказували допомогу. Без ранень абсолютно ціла. Мама лежала серед несучих стін. З нею все добре. З собакою теж, по-видимому, вона хранила маму, лежала рядом. Пані Оксана під час ракетного удару була з сином вдома, в квартирі на 4-му поверсі. Взрив, сотрясіння вдома було велике. Ребенка по спині осколками плитки ударило. Мені на голову обрушення потолка произошло. І одразу задимлення пішло сильне. Ми хотіли вибратися, двері нашу заклинило, її виворотило. Маленький пройом залишився. Та жінці вдалося вибратися та ще й винести з собою домашнього улюбленця – морську свинку на прізвисько Іриска. Каже, з будинку практично всі вже виїхали. Я з сином взрослим була. В нашому домі та частина повністю евакуювалися всі мешканці. А в нашій тільки три чоловіка, вони завжди прятались в підвалі, але в даний момент вони відсутствували. Глухонімая жінка була на першому етажі. Жінкам рятувальники виносять речі із задимлених квартир. Сумка і невеличка валіза. В один момент у них не лишилося ані дому, ані речей. Моральна травма, звісно, дуже велика, що можна сказати. Лишились в одній частині всього. Вибухотехніки встановили, що по будинку росіяни вдарили ракетами С-300. Ударів було два. Один, тобто попередньо цей житловий будинок, інший, так само попередньо, це житлова інфраструктура міста Харкова, так само центральна частина. Троє врятованих харків'ян з цього будинку потребують медичної допомоги. Люди в шоковому стані. За словами харківського міського голови, всім, хто втратив житло, нададуть кімнати в гуртожитках. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».